Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Сьогодні з вами черговий випуск відеоблогу «Православ'я в Україні». Сьогодні він виходить трохи в незвичному форматі, адже на місці, на якому ви звикли бачити ведучу Юлію Комінко, з вами я, протодіякон Микола Лисенко. А поговоримо ми про Південну Корею, про найбільший християнський всесвітній форум та про те, чому Юлія Комінка там перебувала і що вона там почула. Отже, Юлю, вітаю тебе! Вітаю, отче. Я знаю, що нещодавно в твоєму житті відбулася дуже важлива подія. Ти увійшла до складу делегації Української православної церкви, яка відвідала найбільший світовий християнський форум. Йдеться про засідання Асамблеї Всесвітньої Ради Церков, яке відбулося цьогоріч в Кореї. Розкажи трошки про цей форум, чому він такий важливий і чим знаменна цьогорічна асамблея. Отже, ця подія, наскільки має велике значення, вона була настільки ж несподіваною, тому що опинитися в складі делегації, про це навіть не можна мріяти, це досить проблематично. Але в моєму випадку зіграло на мене декілька факторів. Вона засідає раз на 7 років. І делегацію, яка туди збирається, формують за рік і дуже ретельно. Там обов'язково мають бути жінки, миряни, молоді люди і представництва з різних регіонів. То я потрапила в склад делегації Руської православної церкви, як жінка до 35 років, яка несе в церкві свій послух, володіє англійською мовою і представляє Україну. То, як ви розумієте, я не зовсім була знана екуміністка з досвідом і їхала туди подивитися, перш за все, на те, що буде відбуватися. До речі, наскільки випадковим є місце проведення цієї конференції? Адже в мене особисто Корея не асоціюється з якимось визначним християнським центром. В мене теж не асоціювалося, і я думаю, що в багатьох людей, які відвідали Всесвітню Раду Церков, 10-ту Генеральну Асамблею, так само Південна Корея сприймалася будь-якою країною, але не християнською. Я думаю, що це і було одним із факторів, чому було обрано Південну Корею для проведення. Але хотілося б сказати про те, що саме є Генеральна Асамблея. Це 3000 учасників, 800 делегатів із 345 церков, які є членами Всесвітньої Ради Церков. Організація була утворена в 1946 році, і раз на 7-8 років проводиться її Генеральна Асамблея. Це була 10-та, і Генеральні Асамблеї проводяться на різних континентах. Було у Південній Америці, у Північній Америці, у Бразилії, у Африці, а нині було обрано Південну Корею. Я хочу вам сказати, що країна вразила, напевно, так само, як і сам форум. А форум – це люди, які приїхали із Замбії, із Нігерії, із Латинської Америки, із Європи, із Сполучених Штатів. Звичайно, наші православні країни, всі православні помісні церкви, окрім грузинської та болгарської. В мене відразу виникло запитання, хто, окрім православних, входить до Всесвітньої Ради Церков? Якщо чесно, з 345 членів, як я вже сказала, там є де розвернутися. І я навіть не могла запам'ятати всіх. Це реформатори, методисти, єпископальні церкви, англіканська церква, безліч гілок протестантів. Але усіх у них є один важливий принцип. Вони всі сповідують віру в Трійцю Господа Бога Отця, Сина і Святого Духа. Це є базовим основним принципом для того, щоб бути членом Всесвітньої Ради Церков. А Південна Корея, десь близько 30% людей там є християнами, як виявилося. 30% – буддисти, ще декілька інших віросповідань, декілька відсотків, і близько 20% – атеїсти. Звісно, кожна країна – це перш за все менталітет людей, які її населяють. В незалежності від конфесійної приналежності, якою ти побачила Корею через людей, через призму людей, які там живуть? Це надзвичайні люди, дуже працьовиті, дуже ввічливі. Вони весь час посміхаються і шанобливо ставляться і до іноземців, і одне до одного. У мене за 2 тижні перебування в Кореї жодного разу не виникло відчуття, що я в іншій країні, де люди маленькі, з вузькими очима, зовсім на нас не схожі. А щодо
того, якою можна побачити іншу Корею, то ми були в буддійському монастирі, і відчуття було, чесно кажучи, дуже неприємним. Все ж таки буддизм – це те середовище, куди прийшло християнство. І от уявіть собі, люди досі поклоняються дракону. Монастир дракона, який знаходиться на узбережжі моря, це величезні статуї дракона, величезні статуї інших богів. І я коли туди потрапила, в мене було одне тільки відчуття – Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи. То тут служать якомусь іншому богові, і тут поклоняються іншому богові. І через те я, ну, тоді я відчула, чому саме тут проходить асамблея. Корейська сторона, корейські християнські церкви, а це здебільшого все ж таки протестантські, вони запросили християн з усього світу, щоб з одного боку показати їм Корею, показати їм свою країну, а з іншого боку, щоб і ті християни, які приїдуть з усього світу, засвідчили перед країною, перед народом Південної Кореї, якою силою є християнство, яка це могутня релігія, що це дійсно вселенська релігія, вона сповідується на всіх континентах і є дійсно рушійною силою, яка вже 2000 років веде людей до пізнання Бога і до Царства Небесного. Юлю, як відомо, Всесвітня Рада Церков однією зі своїх головних місій вважає об'єднання християнства. Суто кажучи, що і складає сенс слова «екумінізм». У нас в православ'ї є люди, які ставляться до цього прихильно, є люди, які ставляться до цього різко негативно. І існують певні стереотипи, коли кажуть, що православна церква бере участь в екумінічному русі, вона нібито підтримує його, або вона не може брати в ньому участь. Все ж таки, де лежить істина? Що таке сучасний екумінізм і чи насправді православна церква бере в ньому участь? Отже, насправді, коли я потрапила в середовище Генеральної асамблеї, в мене було відчуття, знаєте, захоплення християнством. Тому що я дивилася на ці 3000 різних облич, різних костюмів, різних кольорів шкіри. І думала про те, що 12 людей, 12 апостолів, учнів Христових, змогли за своє життя дати поштовх розповсюдженню християнства, такої релігії, на дійсно на всю земну кулю. І це захоплення, цей захват від того, наскільки наша релігія є величною і справжньою, воно тривало декілька днів. Але потім от з'явилися певні такі роздуми. Ну, якщо зараз 345 церков, то вони розділилися. Тобто була якась причина, через яку вони розділялися, відділялися одна від одної. І невже можна так просто сісти, поговорити і цю причину здолати? Всесвітній екуменічний рух, дійсно, він викликає нарікання, особливо з боку православної церкви, через те, що він прагне з'єднатися всім в одне, без урахування дійсно того, що розділяє. І я, коли готувалася до поїздки, багато чого почитала, що саме є загрозливо в цьому русі, тобто він стирає ті межі, які є для нас визначними. І можу зараз сказати, я спокійно повернулася з цієї поїздки, тому що я побачила, що там робить православна церква. Вона свідчить про істину, вона свідчить про Господа, вона свідчить про ті проблеми, які дійсно стають перед християнами. Ось, наприклад, такий те, що лежить на поверхні, заклик 10-ї Генеральної асамблеї був таким: «Боже життя, приведи нас до справедливості та миру». Але наші православні богослови кажуть, що в Євангелії ніде не кажеться, не говориться про те, що справедливість чи мир. Христос сказав: «Я прийшов принести вам не мир, але меч». І це не каже про те, що ми маємо ворогувати, але все ж таки християнство – це не є релігія такої благості, спокою, вдоволення, самозаспокоєння. Це є релігія боротьби за свою душу, наскільки я це розумію. І те, що я побачила, поки говорять про релігію, про мир, про свідчення, про справедливість загалом, все нормально. А коли делегація Руської православної церкви підвелась і сказала: «Люди, ми говоримо про загальне, а наші брати-християни на Близькому Сході потерпають від утисків, вони віддають свої життя через те, що вони християни». І коли церква православна
підвелася і про це сказала, спочатку був такий там трохи всі принишкли, зніяковіли, а потім почалася така хвиля підтримки, що дійсно ми маємо говорити про те, що зараз стоїть актуально, про те, які виклики перед нами. А виклики – це секуляризм. Коли кажуть, що релігія – це те, що було, це наші там музейні архіви, це наше минуле, а зараз ми маємо жити за іншими законами. То я побачила, що православна церква на в екуменічному русі, вона не намагається зблизитися з іншими без всіляких умов. Вона приязно ставиться до братів-християн, товаришує, співпрацює, шукає засоби і шляхи для співпраці. Але все ж таки вона стоїть на тому, що що принесли апостоли 2000 років тому? Благу звістку про Воскресіння Христове. Якщо є якісь християни, які не вірять в Воскресіння, або не вважають Христа Богом, або вважають, що Він не сходив. Ну, тобто є, ви знаєте, різні течії християнства, і вони вірять в своє. То чому ми маємо відступатися від того, у що ми віримо, від того, що нам розповіли апостоли, тільки через якусь примарну єдність? Православна релігія – це дійсно свято, християнство – це дійсно такий, вселенська релігія. І від усвідомлення цього, від того, що ми це побачили, дуже таке натхнення і запал. Але все ж таки нам є над чим працювати, кожному на своєму місці. Православна церква свідчить про свою віру і свідчить активно, дієво, дуже твердо. Я думаю, що від цього свідчення екумінічний рух лише виграє, але виграє не в механічному об'єднанні всіх. Щось одне незрозуміле, ніяке і безформене. Таке, щоб задовольняло всіх, а ви розумієте, що всіх ніколи не задовольниш. А що воно дійсно почує істину і дослухається до неї. Я дякую тобі за змістовну розповідь. Я сам нібито там побував, нібито відвідав. Останнє запитання наприкінці нашої бесіди. Як ти вважаєш, чи здатна православна церква сьогодні врятувати світ від певних помилок, і чи здатен світ почути її слово в сучасному світі? Ось зараз ми рухаємося в Європу. Чи ми можемо принести в Європу нове, свіже бачення Євангелія, свіже бачення християнства, нові релігійні, внутрішні, духовні сили? Чи здатні люди почути це сьогодні? Отже, мені, як людині, яка не є в сані, яка тільки допомагає у православній церкві виконувати якісь дії, послуг несе, мені важко відповісти. Я скажу лише про те, що можна запалити серце іншої людини лише тим, у що ти віриш сам. Ти віриш сам у Бога, якщо ти молишся, якщо ти знаєш, що ця твоя молитва, вона буде почута і на неї буде відповідь. Якщо кожен із нас, ми на своєму місці, можемо вірити в Бога, молитися Йому, слухатися Його заповіді і відчувати Його присутність, то якщо ми кудись прийдемо і про це скажемо, то нам повірять. Лише так. Дякую, Юлю, за цікаві відповіді. Я не вірю в те, що ти, перебуваючи в Кореї, не вивчила, бодай, декілька слів корейською. Отже, сьогодні для наших телеглядачів ексклюзивно кілька слів корейською мовою. Будь ласка. Отже, на жаль, за два тижні вивчила лише одне слово. Чому? Мова дуже важка. Хамсаханіда. Дякую за розмову. Я теж дуже, дуже тобі дякую за розмову. А усім нашим телеглядачам я дякую за увагу. Це був відеоблог «Православ'я в Україні». Побачимося та почуємося на Першому національному або в мережі інтернет на сайті «Православ'я в Україні». Христос посеред нас. І є, і буде.